Завдання на літо – дожити до осені здоровими. В які небезпечні ситуації можуть потрапити наші діти влітку? Та що необхідно робити нам, дорослим, щоб цього не сталося? Це програма «Шах і мат». Мене звати Олена Федоренко. На ці питання сьогодні будемо шукати відповідь разом з гостею моєї студії. Це начальниця відділу ювенальної превенції управління превентивної діяльності ГУНП в Дніпропетровській області Вікторія Гаркач. Пані Вікторія, рада вас бачити. Вітаю. Вітаю. Тож, чи можна стверджувати, що саме влітку рівень небезпеки у дитячому середовищі зростає, у які неприємні ситуації можуть потрапити наші діти? Так, дійсно, літо, незважаючи на те, що це час відпочинку, насолоди, відсутності домашніх завдань, це саме той час, коли дитина в більшості свого часу залишається самостійно і проводить його сама із собою. Серед найпоширеніших небезпек влітку дитину спіткають саме наступні. Москітні сітки, небезпека під час відпочинку на водоймах або поблизу них, порушення правил дорожнього руху, порушення правил поведінки у побуті і зникнення дитини безвісті. Давайте почнемо з першої причини, яку ви назвали – москітні сітки. От скільки дітей випали з вікон і загинули у минулому році, і чи є смертельні випадки з початку поточного? Так, на жаль, минулий рік забрав життя 7 дітей. І вже в цьому році ми маємо 4 факти випадіння дітей з вікон саме через небезпеку невтримання дитини москітної сітки. Дякувати, на щастя, всі діти, які в цьому році випали, залишились живими, але все ж таки вони отримали певні травмування. Випадок, який стався у Дніпрі 5 червня, реально стривожив інформаційний простір. Відомо, що 3-річна дитина випала з 10-го поверху. От які деталі цього інциденту вдалося з'ясувати поліції в ході слідства? В минулому році саме ця дитина вже потрапляла в поле зору поліції, і саме через той самий випадок, як випадіння. Ситуація повторилась через недбале ставлення батьків до безпеки дитини, до створення тих безпечних умов в межах їх будинку, квартири, аби дитина не потрапила в небезпеку. Тобто не встановлені певні замикаючі пристрої на двері балкону, не встановлені решітки, які б унеможливили випадіння дитини. І тривалий час дитина залишається без певного нагляду, що фактично недопустимо в її віці. Яку відповідальність через недбалість понесе батько, чи відповідальність можуть понести обоє батьків? Відносно одного з батьків порушено кримінальну справу за статтею 166. Це злісне ухилення батьків від обов'язків по вихованню до дітей, через які настали тяжкі наслідки. Пані Вікторія, у випадку, якщо дитина випала з вікна і її не вдалося врятувати, яка тоді відповідальність передбачена? Дивіться, в будь-якому випадку це безпосередньо до кожного його випадку окремо, і там вже будуть враховуватися певні деталі, але Кримінальний кодекс передбачає статтю 166, вона основна, у разі, якщо батьки своїми діями або бездіяльністю допускають травмування дитини, тобто коли настає тяжкі, середньої тяжкості наслідки. І те, про що ви питаєте, то саме є до тяжких наслідків. Це може бути позбавлення волі? Так. Друга небезпека пов'язана з порушенням правил дорожнього руху. От що найчастіше стає причиною нещасних випадків на дорозі серед дітей? Зазвичай найчастіше це, як ви сказали, порушення правил дорожнього руху. Але коли ми кажемо про дитину, то питання постає, наскільки дитина обізнана
в цих правилах. Це перша основна складова. Друга основна складова – це наскільки батьки, тобто дорослі, які супроводжують дитину по житті, наскільки вони дотримуються тих правил і який приклад вони подають дитині. Тобто ми навчаємо дітей в закладах освіти, а в цьому безпосередньо приймають участь саме ювенальні поліцейські. Вже з минулого року, з грудня, Дніпропетровщиною крокують мобільні класи безпеки, в межах яких відбувається навчання дітей міні-безпеці, навчання протипожежній безпеці. І одним із напрямків є навчання дітей правилам дорожнього руху. Моделюються певні ситуації про поведінку на дорозі, про як має реагувати, як має вчинити. Тобто відбувається комплекс заходів, які спрямовані на те, аби дитина на постійній основі запам'ятовувала ці правила. Але друга, найважливіша складова – це практика. Теорія відбувається, але практика, і вона полягає повністю на плечі саме батьків, саме тих дорослих, які супроводжують дитину в повсякденному житті. І якщо дорослі порушують ці правила, то стається така біда, до якої призводить травмування дітей. Діти наслідують своїх дорослих, так, своїх звичайно. Батьків. Звичайно. Діти просто наслідують те, що роблять батьки, і це призводить до певних нещасних випадків. Третя небезпека, ви сказали, відпочинок біля відкритих водойм. От скільки життів забрала вода, скільки життів дітей у минулому році, і чи є смертельні випадки з початку цього року? Так, на жаль, це питання також має смертельні наслідки в історії нашої області. Минулий рік це 5 дітей, які потонули внаслідок відпочинку на водоймі. Цього року ми також маємо вже, на жаль, маємо такі результати. Які основні причини? Так, на чому ви акцентували увагу батьків, як необхідно себе поводити, про що важливо розповідати дітям, щоб ці нещасні випадки не ставалися? В першу чергу, коли питання стосується відпочинку на воді і взагалі відпочинку на природі, перше питання, яке має порушувати кожен батько окремо для себе, те, що дитина не може контролювати процес відпочинку. Так сталося, що діти залишаються дітьми. І коли вони бавляться у воді, або бавляться біля вогнища на природі, або просто в лісі гуляють і грають в якусь гру, діти не контролюють. І в них відсутня такий напрямок, як подумати про безпеку. Це задача дорослого. Тому, про що я вперше хотіла б сказати, щоб батьки все ж таки не створювали умов, коли дитина йде на відпочинок, тим паче, коли це питання стосується водоймів, самостійно. А другий такий момент, що деякі батьки відпускають малих дітей із дорослими дітьми. Знову питання, бо для мене, як для поліцейської ювенальної превенції, дуже важливо. Мала дитина і доросла дитина все одно залишаються дітьми. Вони не можуть бути відповідальними в момент відпочинку один за одного. А навіть якщо дитина дуже класно плаває, є такі моменти, які не можна передбачити. І лише доросла людина може зорієнтуватися своєчасно в надзвичайній ситуації, в момент тут і зараз, може зреагувати, відреагувати і вчинити дію, яка врятує життя. А це не може зробити дитина. Тому в першу чергу діти не мають відпочивати на водоймах без супроводу дорослих. Наступний дуже важливий момент, коли батьки все ж таки поряд, наче з дітьми, наче ось вони прийшли, і діти під їх наглядом, але батьки починають вживати алкогольні напої. І, як відомо, алкоголь розосереджує трошечки наше батьки сприйняття. Батьки вже концентруються не на своїх дітях, а вже на інших. Так, і такі випадки, і така поведінка безвідповідальна, поведінка дорослих, вона також призводить до трагічних випадків.
Багато небезпек, ви сказали на початку програми, пов'язані з порушенням правил поведінки у побуті. От у які халепи можуть потрапити діти, будучи у своєму помешканні? Так, ця небезпека насправді в собі містить декілька небезпек. Давайте почнемо по черзі про кожну з них. Одна з найперших і найвідоміших небезпек – це пожежна небезпека. Коли дитина залишається вдома, починають або бавитися, або з цікавості, або просто немає чим зайнятися. І діти вони пізнають світ. Так, починають бавитися вогнем або будь-якими предметами, які є джерелом вогню. І тут питання безпеки, яку можуть забезпечити саме дорослі, полягає в тому, аби дитина не мала доступу, вільного доступу до предметів, що призводять до появи вогню. Це в першу чергу. По-друге, це електрострум. Так сталося, що вже з початку року ми маємо, на жаль, два нещасних випадки із летальними наслідками, коли оголені дроти під електрострумом перервали життя дітей. Тому хотілося б, аби батьки звертали на такі речі уваги, і те, що ще вчора здавалось небезпечним, бо дитина малого зросту була, або їй було там до 5 років, сьогодні може стати небезпекою. І вже сьогодні через ту саму цікавість дитячу природою в ній вкладену, вона може наразитися на таку біду. Дійсно, про це важливо пам'ятати. Зникнення дитини – це найтривожніше, що може бути. І зараз влітку, коли батьки на роботі і діти тривалий час проводять вдома самі, вочевидь, така небезпека зростає. Яку маємо тут статистику по регіону? З початку року Дніпропетровська область, саме поліція, отримала вже більше 800 звернень про зникнення дітей. На жаль, є випадки, коли зниклі діти були знайдені мертвими. Які умови цієї небезпеки? Є питання, як попередити зникнення дитини. В першу чергу, ми розуміємо, що ми ж проживаємо дуже нестандартний історичний час, коли все, що відбувається навколо нас, відбувається вперше, і не тільки діти, а й дорослі знаходяться в певному нестабільному стані, в певному нерозумінні того, що відбувається, і ми не знаємо, чого чекати вже завтра. Тому тут дуже важливо все ж таки виділити час і привернути увагу до дитини. Треба розуміти, чим вона живе, з ким вона спілкується, які відчуття вона відчуває, в якому стані вона перебуває, які її хвилюють моменти, які події і як на неї впливають. Тому що дитина, коли вона йде і потрапляє на вулицю без супроводу дорослого, вона потрапляє в середовище вже самому своєму початку небезпечне. Але дитина, знову ж таки, не може про це думати заздалегідь. Бо перебуваючи в певному стані, в якому вона йде з будинку, да, йде з родини, вона не усвідомлює, куди вона йде і як змінюється всесвіт навколо неї, да, середовище. Це мають передбачати саме дорослі. Тому спілкуватися з дитиною, розумітися на тому, де вона і яким чином проводить своє дозвілля. Куди вона може піти і де її першочергово шукати? Розумітися на друзях, да, точно розуміти, хто ті друзі, які їх контакти, де вони проживають. Можливо, не з друзями, але ми ж можемо спілкуватися з їх батьками, да, аби точно не контролювати безпосередньо дитину, бо це теж є певний психологічний момент, він дуже важливий, дозволяти дитині бути самостійною в певному віці. Але бути на контакті із дорослими, з якими
з дітьми, яких проводить дитина час, це абсолютно нормально, це доречно. Друге питання, дуже багато звернень, коли батьки, коли в дитини сі, ну, розрядився мобільний телефон, дитина перестала виходити на зв'язок. Знову ж таки, розумітися на тому, де вона, куди вона пішла, хто з нею пішов, її спілкування, да, аби аби мати змогу, можливість поцікавитися, чи всі вони ще разом і чи все в них там добре. Є багато звернень, коли дитина все ж таки посварилась з батьками, і після емоційного стресу батьки залишають дитину сам на сам. Це дуже велика помилка, і я б радила всім батькам цього не робити. Щось на зразок нехай подумає, зробить та, висновки. Так, вона не зробить, скоріше, ймовірніше. Або якщо зробить, то точно не ті висновки, про які в принципі, думали самі батьки. Говоріть з дитиною до повного емоційного виснаження в певної ситуації. Має відбутися повне її розкриття, і ви маєте побачити, що і надайте дитині можливість сказати. Не лише кажіть самі. Та, зрозуміло, що ви чомусь її навчаєте, і 100%, що то є щось нормальне. Але дайте дитині можливість проговорити, як вона саме бачить цю ситуацію. І ще дуже важливо – це своєчасність надання інформації до поліції про зникнення дитини. Тобто, якщо дитина не повернулася додому вчасно і вже минуло 2-3 години, і цей і час близиться до 12-ї години ночі, повідомляйте не наступного дня, а вже зараз. Одразу, бо чим менше часу з моменту зникнення або втрати зв'язку з дитиною проходить до… Тим більше шансів її знайти. Є більше шансів все ж таки знайти її живою, здоровою, і що вона не стане жертвою будь-якого злочину. Пані Вікторія, от викрадення дітей, чи реєструвалися такі випадки поліції області за останні роки? Так, такі звернення були, але, на щастя, всі вони мали більш цивільно-правовий статус, ніж реальне викрадення дитини реальною незнайомою людиною. Тобто були звернення, але вони стосувалися того, що один з батьків забрав дитину і інший з батьків звернувся до поліції. На щастя, випадків, коли саме дійсно дитину викрадали, і вона ставала жертвою злочину, таких випадків останнім часом ми не фіксуємо. І ще одна тривожна тема. Зараз в інтернеті багато деструктивного контенту. От тут теж є свої небезпеки. На чому би ви тут наголосили? Я б наголосила на тому, що все ж таки кожен дорослий, якому пощастило мати дитину, взяв на себе зобов'язання її правильно супроводити у доросле життя. Тобто питання безпеки в мережі інтернет, в просторі інтернет, воно полягає в правильності навчити дитину правилам користування всім тим контентом, який вона буде зустрічати, користуючись мережею інтернет. Тобто ви не можете і неправильно буде контролювати її кожен крок. Або обмежувати. Це в жодному випадку не можна робити, бо це лише спровокує. Спровокує з вами, з вами почати змагатися. Те, що ви забороняєте, дитина буде намагатися все ж таки зробити. Тут кожному дорослому треба зрозуміти, що дитина має просто зрозуміти і вибудувати собі алгоритм реагування на все те, що вона бачить в інтернеті. Як має спілкуватися, які моделюйте ситуацію, коли дитина може стати жертвою шахраїв. Моделюйте ситуацію, пояснюйте прям пошагово, покроково, точніше покроково, як вона має вчиняти у разі, якщо хтось їй загрожує, якщо хтось вимагає щось зробити. Поясніть дитині, розкривайте з дитиною сенс і правила того, що поки вона
залишається на відстані інтернету з людиною, з якою вона спілкується, та людина не здатна вплинути на неї реально. Все, що вона може зробити, це психологічно на дитину вплинути. Але це буде неможливо, якщо поряд з дитиною буде її впевнений, обізнаний дорослий. Дійсно, це дуже важливо. А от групи, які несуть культ насильства, що це за групи і як їх розпізнати? Я не буду їх пропагандувати, бо на сьогоднішній день в Дніпропетровська область ми контролюємо спільно з кіберполіцією, контролюємо питання діяльності таких деструктивних груп, контролюємо перебування або доєднання дітей до цих груп, їх активність там. Небезпека наразі відсутня, ми, тобто, тримаємо руку на пульсі. В більшості випадків ці групи не несуть реальної загрози. Ну, тобто, вони про щось там говорять, але в реальність вийти і зробити те, про що вони говорять, поки вони не будуть то робити, допоки цьому не придати багато значення. І якщо дорослі не придають цьому значення, не надають достатньо уваги. Доста уваги, то це залишається виключно в межах тої спільноти і в межах залишається в просторі інтернет, не виходить в реальне життя. Треба контролювати, аби це не стало реальністю. Що, як це робити? Знову ж таки, контролювати, а бути обізнаним, який саме контент відвідує дитина. Дивитися на зміни у її поведінці. Вони однозначно будуть, якщо вона на щось вже має рішення. Якщо вона вирішила щось вчинити або готова до чогось доєднатися в реальному житті. Це емоційно її схвилює. Дитина буде змінюватися, дитина буде показувати своїм поведінкою ці зміни. Їх важливо побачити. Для того, щоб їх побачити, звичайно, треба спілкуватися періодично, систематично, точніше, з дитиною. І тоді ви під час спілкування, звичайно, побачите, що щось не так. Якась вона стала більш емоційно закрита, якась вона стала більш напружена. Якісь в неї зміни в поведінці, в одязі, можливо, фарбується, можливо, щось з'явилось в побуті в її таке, що в чому прослідковується певна лінія. І спілкуйтесь, задайте просто питання, що з тобою трапилось? Що так, пані Вікторія, особливо небезпечною є залежність від контенту, який закликає до вчинення самогубств. Власне, як убезпечити дитину від такого, хто створює ці групи і кому це взагалі потрібно? Я думаю, треба звернути увагу не на те, хто створює ті групи і як тому запобігти, а звернути увагу саме на дітей, на дитину. От кожна мама, кожен тато, зараз зверніть увагу на свою дитину. Чим вона займається? Що вона робить? Як вона почуває себе? Розумієте, тут ви не створите, неможливо зашкодити появі тому, на що є попит. Можливо змінити попит. А як змінити попит дітей на увагу в мережі інтернет когось незнайомого? Надати їй ту увагу, дати їй ту зацікавленість, почути її, запитати її, обійняти її, подарувати їй любов. І тоді попит в дитини у тих людях, які формують такі спільноти і користуються дитячою слабкістю, дитячим стресом, дитячим болем, вони будуть непопулярні. І ще одне запитання щодо цього, чи є такі групи небезпечні, про які відомо поліції, але які ще не заблоковані? Цей процес відбувається постійно, він не припинявся ніколи, бо ці групи існували, вже існують і існували не один рік. Тому ми просто їх постійно моніторимо.
і, звичайно, блокуємо. Але так працює мережа, що те, що ви сьогодні заблокували, вже завтра воно з'явилось в іншій інстанції, інтерпретації, трохи під іншим ніком, трохи під іншим каналом. Ми постійно, наші системи так працюють, що вони налагоджені, і вони просто ми виявляємо, і одразу відбувається цей постійний процес блокування. Сказати так, що щось працює, і ми не знаємо, як його заблокувати, такого не можна сказати. Пані Вікторія, поки ми з вами спілкувалися, у нас назбиралося декілька запитань від наших глядачів. Я прошу вас коротенько, по можливості, на них відповісти. Тож, перше запитання. Постійно чуємо сварки у сусідів, батьки зловживають алкоголем, діти голодні і недоглянуті, постійно плачуть. Поліцію викликали декілька разів, але поки ніяких змін. Що робити далі? Ну, тут однозначно має все ж таки з'явитись поліція. І я би так сказала, навіть ювенальна превенція. Треба просто написати звернення до або написати, або повідомити на 102. І про факт домашнього насильства. Про факт ухиляння від виконання навіть батьківських обов'язків. Якщо там відбуваються сварки, при яких присутні діти, то діти вже є постраждалими від домашнього насильства, відповідно до чинного законодавства. Тому такі факти не можуть бути просто проігноровані, в жодному випадку це неможливо. І окрім поліції, одразу при виявленні такої ситуації долучаються ще й інші органи і служби, які в подальшому супроводжують цю родину. Тому повідомляти на 102 – це 100%. І ще одне запитання я вам озвучу від нашого глядача. Дитину ображають у школі однокласники, зараз канікули, образи надходять в особисті повідомлення. Вчителю говорили, після проведених розмов ситуація не змінилася. Порадьте, як це зупинити. Те ж саме, треба звернутися до поліції із заявою. І саме підрозділ ювенальної превенції буде проводити певну перевірку у разі, якщо в діях будуть вбачатися дітей, які навіть не досягли віку, з якого настає адміністративна відповідальність, будуть вбачатися протиправні дії або булінг, або хуліганство, то відповідальність понесуть саме батьки. І останнє запитання. Встигаємо обговорити, чи існують якісь анонімні гарячі лінії для неповнолітніх, куди може звернутися дитина, яка опинилася у небезпечній ситуації, але розголошувати її не хоче. Так, звичайно, існують ряд гарячих ліній, які, на які можна звернутися. Є чат-боти, на які можна звернутися. Наприклад, це лінія уповноваженого президента з прав дитини, інтерактивний бот у телеграми Viber «Кіберпес», національна гаряча лінія для дітей та молоді «Україна Ластрада» і цілодобова лінія з попередження домашнього насильства. Дякую вам за поради, дякую за рекомендації, дякую, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нагадаю, Вікторія Гаркач, начальниця відділу ювенальної превенції, управління превентивної діяльності ГУНП в Дніпропетровській області, була гостею моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.